Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Бабасіки. У цьому відео ми вам покажемо, як ми розпаковуємо 5 супер різних, але дуже мега цікавих кіндерів. От дивіться, який у нас є величезний такий один кіндер. Таке здоровенне яйце. Цікаво, який там подарунок, а може там їх декілька. Є ще такий кіндер, дивіться, величезний такий. І є таких три простіших кіндера. Ми почнемо з меншеньких. І потім поступово дійдемо до такого великого. А ще в нас в кінці, обов'язково додивіться до кінця відео, буде ще бонусний сюрприз. Обов'язково додивіться, що це за бонусний сюрприз. Так, ну що, починаємо? Так, Любомир? Так. Давай, розпаковуй перший кіндер. Оцей. Шоколадка! Ти я сказав, тато. Так, давай, я тобі допоможу. Розпакуємо цей. Отак, оп. Доставили. Так, давай, дістанемо. Оп, а ну дивись, що там є. Ого, ти порозкидав. Давай, подивимося, що це таке. Ага, це тут якийсь такий чундик цікавий. Це якась така пташечка, мабуть, буде, дивіться. Так, зараз складемо. Ага, це спочатку система. Так, наступний відкриваємо такий. Покажи. Оцей. Нолик. Нолик фіксик. Так. Фіксик нолик. Відкривай. Шоколад. А велика. Давай, тепер я заберу шоколад. Маленький. А велика шоколад. Ось так, забирай серединку. Бух. Опа, щось таке цікаве. Зараз ми подивимося інструкцію. Це щось таке має вийти. Ага, це вітрячок має вийти, отакий, бачите? Який? Отакий вітрячок. Так, о. А ти чого, коли ми йдемо? Такі є дві лопасті. Оп. Отак. Оп. От, бачите, який вітрячок? Дивись, Любчик, бачиш? А ну, крути його, крути. Клас. Ну, такий у нас вітрячок вийшов в другому кіндері. Все, розпаковуємо третій кіндер. Отак, такі дівчачі Барбі. Давай. У нас ще є. Потім будемо цей розпаковувати. Давай. Потім оцей. Це що за шоколад? Забирай. Давай, відкриваємо. Опа, тут теж щось цікаве. Опа. А ну дивимось. Це щось теж має таке вийти цікаве. Це типу теж вітрячок. Отакий. Okay. А ну, подивимося, як він складається. І отак. Дивись, який вітрячок. Оп. І отак. Ні, ще не до великого. Ще поки що. Оцей будемо розпаковувати, дивіться. Отакий спайдермен. Спайдермен. Ого, запакували. Ого, запакували. Ага. Та засмакує цього. Ого. Ого. Тут навіть... Дивись, Любчик, тобі таку цукерочку можна. Клас. Потім отакий батончик тут є, але цей батончик ми не будемо їсти. І отака машинка, дивіться. Відкрий цю цукерочку. Така гоночна машинка. Рошен. Реклама Рошен. Ми їм потім прейскурант вийшлимо. Так, ну що, друзі. Нарешті ми дійшли до нашого мега яйця з сюрпризом.
Подивимось, що ж там всередині в цьому яйці. Це дивіться, якщо порівняти з оцим, так? Яке величезне просто. А от оцим? Навіть з тим. Ого! Давай. Що? Яке яйце міцне. Воно вже поламалося, але відкривати з толком не хоче. Дивіться, що тут є. Вау! Круто! Дивіться, ну, лоліпоп. Потім така, така сама шоколадка, тільки трохи більша. І отака іграшка. Дивна іграшка насправді. А, тут, мабуть, якісь в неї функції є. Ми зараз її розпакуємо і подивимось. Так, Любомир? Угу. Давай. Як для такого великого яйця. Така якась дивна іграшка. Що вона робить? Ага, це така штучка, дивитися всередині, там є різні малюночки, і вони переключаються отак, оп, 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 як підзорна труба. Дивись, от, отуди дивись, всередину, дивись всередину, там бач, і переключай. Одним очком дивись, бач, міняються картинки. Видно? Така цікава іграшка в нас. Ну що, друзі, хто додивився до кінця, зараз покажу супер бонус, який я обіцяв на початку відео. Отакий у нас супер мега бонус. Дивіться. У-ху! Отака мамба величезна просто. Крута мамба. Дивимось, що ж тут всередині. Ого. А, вона складається з декількох отаких маленьких. Тут я так розумію, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Мабуть, різні смаки, так. 4 різних таких маленьких мам, а ці, в свою чергу, складаються ще з 6 жувальних цукерок. Отак. Любомир уже топче цукерку. Доїдає, одну вже з'їв. Ось, і це всі наші такі вийшли подаруночки, які там повиходили, сюрпризики. Така машинка. Словом, підписуйтесь, кому сподобалось це відео, ставте лайки. Тобі? Тобі обов'язково. І обов'язково побачите ще нові відео наші, дуже цікаві. Па-па! Пока-пока!